П'ятниця, 20.30. До вашої уваги новини. І спочатку про них коротко. Не розминулася зранку на одеській трасі. Трапилася смертельна ДТП. Четверо людей загинули на місці автопригоди. На місці події працюють слідчі, які з'ясовують деталі автопригоди, а також вирішують питання про відкриття кримінального провадження. За кількістю посадкових місць від сьогодні вже їздять приміські автобуси, які карантинні обмеження діють у цьому транспорті. П'ятий ранку, поки тільки 100 чоловік. Боже, ще не всі знають. За день обробляють двічі гойдалки і каруселю, миють з хлором, як у Черкасах дбають про безпеку відпочивальників. Всі віруси, мікровсякі організми і прочі, що тільки все живе, що і корисне, і погане, воно знищує. Подібних знахідок у Черкасах ще не було. Що виявили археологи у ході розкопок у середмісті? Ми спочатку не зрозуміли, що це. Ми думали, що це, можливо, піч, хатня піч. Четверо людей загинули в аварії на Жашківщині. Стільки ж у лікарні. Про це Суспільному розповіла речниця обласного центру екстреної медичної допомоги Ірина Назарок. З її слів, аварія сталася на трасі Київ-Одеса неподалік села Марійка о 10-й годині ранку. Там зіткнулися Toyota Land Cruiser та ВАЗ. На місці події працювали три бригади екстренки. Із позашляховика госпіталізували двох дітей, 4-річну дівчинку і 11-річного хлопчика, зі струсом головного мозку, забоями та гематомами. Їх доправили до Жашківської ЦРЛ. Унаслідок удару у автомобілі ВАЗ загинуло на місці 4 особи. Медики констатували смерть 6-річного хлопчика, двох чоловіків приблизно 30-38 років та жінки такого ж віку. Також з безперервним моніторингом важливих функцій організму бригада екстренки доправила до реанімаційного відділення Жашківської центральної районної лікарні 4-річну дівчинку без свідомості. І ще одна бригада транспортувала жінку 35 років до Уманської ЦРЛ. Вона перебувала також без свідомості у вкрай важкому стані. На місці події працюють слідчі, які з'ясовують деталі автопригоди, а також вирішують питання про відкриття кримінального провадження. Патрульні поліцейські забезпечують регулювання дорожнього руху у зв'язку з ускладненням проїзду. За попередньою інформацією, водій автомобіля Toyota Land Cruiser виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення із автомобілем ВАЗ-2111. Водій вантажного буса Mercedes, щоб уникнути зіткнення, скоїв різкий маневр, у зв'язку з чим перекинувся. Зараз на місці події також ще працюють рятувальники, медики та поліцейські. Зі слів начальника управління Нацполіції області Михайла Кураченка, водія Toyota затримали за фактом порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі кількох осіб, відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає обмеження волі від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами до 3 років. Рух транспорту на трасі Київ-Одеса перекривали сьогодні аграрії на Черкащині. Організували акцію протесту, щоб не допустити введення квот на імпорт добрив. Ухвалити таке рішення планує Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, розповів голова Всеукраїнської аграрної ради Андрій Декун. З його слів, запровадження квот на імпорт добрив призведе до їх здорожчання, а також посилить монополізацію на вітчизняному ринку. Деталі у нашому матеріалі. На добрива – це грабунок аграріїв. Із такими плакатами в масках і дотримуючись дистанції, о 10-й вийшли на акцію аграрії. Дотримуйтеся дистанції, Фермер В'ячеслав Зосим сюди приїхав із Кіровоградщини. Пояснює, на добрива спрямовує понад 20% від усіх витрат на виробництво. Якщо ціна на них зросте, збільшиться й собівартість. На зовнішніх міжнародних ринках ми станемо менш конкурентними. На внутрішньому ринку це призведе до здорожчання всієї продовольчої групи товарів. В Україні виробництвом добрив займаються монополісти, і ціни у них завищені, говорить аграрій Євген Головнич. Через це доводиться купувати закордонні. Якби у нас конкуренція була на ринку, то, можливо,
виграв би наш виробник український і ми за українського виробника. Але оскільки конкуренція відсутня, то ж виходом є один – це імпорт мінеральних добрив. Ця акція була попереджувальна. Свою позицію фермери планують відстоювати і надалі, каже учасник акції Валентин Пустовойт. Якщо влада не дослухається, будемо виходити перекривати конкретно дороги. Така наша ціль. Заступник міністра економіки Тарас Качка розповів, нині частка імпортних добрив на всеукраїнському ринку становить 85%. Згідно із новою пропозицією, вона на 10% зменшиться. В нашому моделюванні ціни зростати не будуть, тому що наша мета – це збільшити частку продукції, а не збільшити ціни. Теж ціни, не забувайте, що ціни прив'язані до ціни на газ, яка в цілому зменшується. Одночасно акція відбулася у Одеській, Запорізькій, Харківській, Кіровоградській, Хмельницькій та Черкаській областях. Ольга Котляр, новини на Суспільному, Черкащина. Після двомісячного карантину на Черкащині відновили рух громадського транспорту. Від сьогодні він розпочинає курсувати у міському та приміському напрямках в межах області. Таке рішення ухвалив Кабмін 20 травня. Яких обмежень мають дотримуватися перевізники, пасажири та чи не збільшилася вартість квитка, з'ясувала Дар'я Шевченко. Це автобусна станція номер 2 у Черкасах. Звідси курсує транспорт у межах області. Одна із тих, хто чекає свого автобусу – черкащанка Людмила Сергієнко. Жінка працює в обласному центрі в лікарні, а живе в сусідньому селі. Каже, від сьогодні спецтранспорт для медиків не ходить, тому доводиться добиратися додому самостійно. Сказали, як маршрутки будуть ходити, то медичний вже не ходитиме. Аби поїхати додому у село Благодатне, на автобус чекає пенсіонерка Оксана Коваленко. Нікуди не їздила. Я нікуди не їздила, як транспорт не ходив. Сиділа вдома. Сюди, в Черкаси, мене привіз син на авто. Я побачила, що ходять автобуси і вирішила повернутися вже в громадському транспорті. Водій автобусу «Золотоноша Черкаси» Сергій Іванченко розповідає, перед поїздкою все продезінфікував. Під час карантину цей рейс не курсував. Стоїть, бачите, дезінфектор, все дезінфікуємо, все робимо. Ремонтували автобус, бачите, покрашений. Аби потрапити до салону, необхідно мати засоби індивідуального захисту, каже контролер Людмила Олексієнко. І розповідає, хто перевірятиме дотримання цих вимог. Кондуктор, якщо є в автобусі, а перед тим, як зайти в автобус, то я дивлюсь, контролюю. Графік руху приміських рейсів змінився, наголосила Людмила Олексієнко. Тепер вони курсуватимуть рідше. Наприклад, «Золотоноша» їздила один раз у 15-20 хвилин, тепер один раз в годину. До 10 чоловік – це максимум сьогодні. У автобус пускають людей за кількістю сидячих місць. На вході до автостанції – контролер, який пускає по дві особи. Підождіть, секунду підождіть, не можна поки заходити. Сьогодні тільки перший день. Приходять, знають. От у нас є антисептик, хто обробляє. Без масок – ні. Вартість квитка не змінилась, розповіла касир Тетяна Штунь. П'ятий ранку, поки тільки 100 чоловік. Боже, ще не всі знають. Тільки без сидячих, до 20 чоловік. Пригород сьогодні на сьогодні, а вже внутріобласні, то можна й на завтра. Такий режим роботи на цій автостанції триватиме до 22 червня, додала Тетяна Штунь. Це автостанція, з якої відправляються автобуси за межі області. Звідси транспорт почне курсувати із 1 червня. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси. Двох інфікованих COVID-19 виявили на Черкащині за останню добу. Про це Суспільному розповіла начальниця обласного управління охорони здоров'я Лариса Кошова. З її слів, на сьогодні хворобу підтвердили у 383 черкащан, 293 із них одужали, 16 померли. Нагадаю, перший в області випадок коронавірусу лабораторно підтвердили в Умані 23 березня. Вірус виявили у чоловіка, який повернувся з-за кордону. Він одужав із лікарні, його виписали. За даними Центру громадського здоров'я, на сьогодні в Україні 20148 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, із них 588 людей померло, 6585 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 442 нові випадки. У Черкаському парку «Сосновий бір» сьогодні дезінфікували атракціони. Роблять це, щоб запобігти поширенню коронавірусу, розповідає керівник дирекції парків Андрій Куча. Чим та як обробляють, дивіться у сюжеті Тетяни Недбайло. Ось так працівник дирекції парків Сергій Бордуніс обробляє карусель. Дезінфекцію проводять вранці та ввечері. Обробляють і атракціон «Колесо огляду». Кожну кабінку оприскують протягом хвилини.
Вкривач розводиться, два колпачка на 10 літрів води. От, заправляємося. Все дуже тщательно, не спішаєте. Обробляємо. Дезінфекцію проводять речовиною із хлором. Всі віруси, мікро всякі організми і проче, що тільки все живе, що і корисне, і погане, воно знищує. Зі слів Сергія Бордуноса, оприскують атракціони, дитячі майданчики та лавочки вранці, поки в парку мало відвідувачів. Черкасець Володимир Косаченко разом із дружиною у такій порі тут гуляють. Чоловік каже, такі заходи в місцях відпочинку потрібні. Рахую, що це потрібно у такий час, тому що ще не скінчилося. Це коронавірус. Я вважаю, що це може забезпечити безпеку людей. Оприскувачі та препарати для парків закупив і передав департамент житлово-комунального комплексу міськради, говорить керівник комунального підприємства дирекції парків Андрій Куча. Дезінфекцію ми проводимо в усіх парках, там, де є атракціони, проводимо дезінфекцію, проводили дитячих майданчиків, спортивних майданчиків проводимо. Речовини зараз більше, ніж достатньо, тому що там нам передали близько 100 літрів концентрату, одна літра на 1000 літрів розбавляється. Тому у нас її більше, ніж достатньо, вистачить там, ми на місяць. Тетяна Недбайло, Томас Горозія, новини на Суспільному, Черкаси. А на Смілянщині відновили ваги, якими зважували дрова ще на початку 19 століття. Прилад знайшли на хуторі Реп'яшино, реставрували і нині показують в дії усім охочим. Хто це зробив і де можна доторкнутися до експонату з історією, дивіться в наступному сюжеті. Цими двоплечевими вагами користувалися до Другої світової на Смілянщині. Дрова закладали ось до цих баластів на 10 пудів, а це 160 кілограм, розповідає краєзнавець Сергій Тимофієв. Сюди залажується деревина певного розміру, довжини. Є стопор, який після завантаження відкривається і відбувається балансір. Тоді, у 19 столітті, додає краєзнавець, дрова були в ціні, а зважували їх, щоб не перевантажувати коней і волів, якими деревину доставляли людям. Ліси були приватними і це все можна було придбати виключно на вагових. Кубічний метр дуба стояв 64 рублі, а тонна чавуна – 17. Оновлений прилад встановили в Будянському лісництві поблизу села Мале Старосілля. Тут сотні років тому теж була вагова. Так цю місцину називають і досі, говорить місцевий житель Олександр Міхненко. Вагова – це для нашого села, тільки скажеш, і всі знають, куди їхати. Але ніхто не знав, що тут знаходилось, як ті дрова на вагу брали. Додає, ваговою опікувалися дві сім'ї. Ліс возили на Смілу й сусідні села. Дрова брали на цукроварню. Ними обігрівав свій дім і граф Бобринський. Скрізь потрібні були дрова, куди не кинься. Вичинка шкіри, бондарство, бочки робили, столярство, гончарство, будництво. Відновлювали ваги Сергій Тимофієв разом з лісівниками, аби люди могли зупинитися, оглянути їх. Зробили накриття і облаштували прилеглу зону, говорить начальник обласного управління лісового господарства Олександр Дзюбенко. Дітлахам, ближніх сел, приїжджим дає можливість ознайомитися з цікавими місцями, вивчити роботу лісівників, поспілкуватися з природою. Наталія Старинець, Ольга Гуржій, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. Гончарний горн 18 століття віднайшли археологи у центрі Черкас. В ньому випікали глиняний посуд та кахлі, розповів співробітник Інституту археології Дмитро Куштан. Та додав, що подібних знахідок на території міста раніше не було. На розкопках побувала і наша Тетяна Рева. За парканом у центрі міста по вулиці Остафія Дашковича археологічні роботи. Тільки кидаємо, ми ще й розчищаємо. Кілька днів тому експедиція Інституту археології України спільно із працівниками Черкаського музею середньої Надніпрянщини натрапили на цей гончарний горн 18 століття, говорить старший науковий співробітник Інституту археології Дмитро Куштан.
Ми спочатку не зрозуміли, що це. Ми думали, що це, можливо, піч, хатня піч. Подібних знахідок, подібних об'єктів археологічних на території міста Черкаси ще не було виявлено, це перший. Науковець пояснює, тут знаходилося подвір'я гончара, який 300 років тому виготовляв керамічні кахлі та пічні горщики, потім продавав їх містянам. Частина посуду із печі проглядається і нині. В нижній топочній камері сюди закладалися дрова, тут горіло вогнище. Через продухи, отвори продухи в черені, гаряче повітря поступало в верхню камеру і давало достатню температуру для випалу керамічних виробів. Археологи розкопали територію і біля печі. Аби дослідити всі шари землі, де можуть бути пам'ятки, у такому археологічному квадраті копати треба завглибшки 2 метри, говорить співробітниця обласного краєзнавчого музею Тамара Кургіна-Коваленко. Різні шари залягання, спочатку культурний шар ми проходимо, а потім ще трапляються різноманітні знахідки. І тут також, починаючи від бронзу, у нас не було, у нас було від... на наших саме розкопах, да? Від ранніх славян, це 5-6 століття до нашої ери. Ось у цій мисці знахідки культурного шару 19 століття. Науковець каже, це переважно глиняний посуд. Трапляються інші знахідки. Ярослав Кузьменко – волонтер, допомагає археологам. Хлопець навчається на історичному факультеті і говорить, сам знайшов в розкопках чорнильницю кінця 19 століття. Цікавий флакончик першої половини 19 століття, або чорнильниця, або флакончик, дуже цікава знахідка. На твоїх очах відкриваються таємниці, які ховалися від людських очей сотні тисячі років. Як розповів Дмитро Куштан, це місце перехрестя Остафія Дашковича та Хрещатика – пам'ятка архітектури, могильник черняхівської культури. 2000 року розкопки тривали на місці, де нині знаходиться торговельний центр. Тоді виявили близько 30 поховань, керамічний посуд та прикраси. Частина із них зберігається у краєзнавчому музеї. На цьому місці розкопки почалися 2 тижні тому. Власник цієї земельної ділянки заключив договір на археологічні дослідження з Інститутом археології. Завершити роботу планують до кінця тижня. Знахідки розберуть, відмиють, реставрують та вирішать, де їх зберігати. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Його будівлі прикрашають не одне місто і стоять понад століття. Так про будинки архітектора Владислава Городецького говорить краєзнавець Сергій Ганицький. До дня народження майстра, що відзначають 23 травня, кореспонденти Суспільного поцікавилися, які будівлі належать авторству майстра та чим вони особливі. Тетяна Рева продовжить. Заступник директора художньої школи імені Данила Нарбута, а колись її учениця Анна Алабіна показує піч, яка і донині залишилася у цьому закладі. Розповідає, нею не користувалися з півстоліття. Я вже тут багато років працюю, 15 років. У дітей спершу, як вони заходять до цього класу, я залишилась працювати в цьому класі. Так само перша реакція, вони приходять, починають трогати цю піч і питати, чи вона ще працює. Будинок збудував польський архітектор Владислав Городецький на початку 20-го століття, розповідає його директорка Людмила Василова. Тоді тут була єврейська гімназія, пізніше – готель. Зараз у залі, де відпочивали гості, стоять мольберти та натюрморти. Тут образотворчому мистецтву навчається 470 учнів. Ці каміни залишилися із тих часів. Тут ми займаємося творчеством. Тут ми займаємося творчістю. Це центр нашої початкової художньої освіти. Ми маємо 2 філіали – у Південно-Західному районі та на Калініна. Але ця будівля – наша основна. Чи дійсно належить будівля художньої школи Нарбута авторство Владислава Городецького, як і Блакитний палац та громадський банк – нині питання, говорить краєзнавець Сергій Ганицький. Немає підтверджень документальних. От якщо про... чоловічі гімназії, ось яка поруч із нами, можна прочитати в архівних справах, які знаходяться в Черкаському державному архіві. А по жіночій гімназії в Київському архіві, тобто можна віднайти ці свідчення, то по іншим будівлям це фактично такі, знаєте, білі плями. Ну, час для дослідження якраз. Такі старовинні будівлі, каже краєзнавець, прикрашають місто. На сьогодні ми маємо просто споруду, фактично коробку, да, яка естетики не несе. А коли ти проходиш повз
будівлю, яка збудована не лише Городецьким, а збудована на початку минулого століття, вона має елементи, які, на яких твій погляд залишається. Ти намагаєшся подивитися, як роздивитися ті всі елементи, тому що люди в більшості залишали речі, які хотіли б, щоб ця будівля була прикрашена. Старий корпус музичного училища, приміщення Центру дитячої творчості, колишньої жіночої гімназії – це будівлі, які підтверджені документально, що є творіннями Городецького, розповідає Сергій Ганицький. Людина має в своєму багажу дуже велику архітектурну спадщину. Це не лише Черкаси, це і Умань, це і Київ, де якраз і він став архітектором, де теж збереглося багато цікавих споруд для Черкас. Він, скажімо так, став знайомий наприкінці 19 століття. Рішення, які були використані Городецьким для цієї будівлі, це було, скажімо так, певно, новаторство, тому що подібні, скажімо так, сучасні на той час технології були можливі лише для великих повітових міст на кшталт Києва. Тетяна Рева, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. І це всі новини п'ятниці. Новий інформаційний тиждень стартує в понеділок. До зустрічі!